Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Сцена» на телеканалі «Поділля Центр». Як завжди, о цій порі ми обговорюємо актуальні питання життя нашого міста, області, України в цілому. Намагаємось знаходити навіть шляхи вирішення, принаймні на місцевому рівні. Але проблема, яку, точніше, не проблема, а тема, про яку будемо сьогодні говорити, стосується всієї України, всього загалу. І безпосередньо вона торкнеться тих і мешканців нашого міста і області, адже мова йде не про що інше, а про збільшення мінімальної зарплати. Багато хто розходиться в думках, одні кажуть, що це надзвичайно гарний крок, як інші в цьому бачать якісь підводні течії, кажуть, які можуть призвести до незворотніх і не зовсім гарних наслідків. Але менше тим, ми вирішили поговорити на цю тему, поговорити з фахівцями, з представниками різних державних органів, дотичних до цього з представниками громадських організацій, запросили їх сьогодні до нашої зали. А програму ведуть для вас Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Що ж, вітаю всіх глядачів в ефірі ток-шоу «Сцена». Тож, останнім часом, коли чуєш просто цифру 3200, і, мабуть, багато хто розуміє, що мова йде якраз про, можливо, нову мінімальну заробітну плату на такому рівні, можливо, вона буде з 1 січня 2017 року. Як сказав Андрій, дійсно, є багато думок, хтось каже, що це добре. Насправді, підняття мінімальної заробітної плати – це лише позитив, але якщо все так просто, так? А ось чи просто підняти її на 3200, наскільки це реально, чи є економічні підстави і взагалі ті всі підводні течії, про які багато говорять. Сьогодні ми спробуємо принаймні розібратися на нашому місцевому рівні. Тож, до цього ми запросили в нашу студію Олену Дмитрієнко, це виконуючий обов'язки директора департаменту економіки Хмельницької облдержадміністрації, Наталію Білякову, голову регіональної ради підприємців області, Наталію Потапову, експерт ради підприємства при Кабінеті міністрів України, член громадської ради при Державній фіскальній службі України, і Світлану Лукомську, директора департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. От коли говорять про мінімальну зарплату, які у вас виникають думки? Тобто є такий прожитковий мінімум, там ще мінімум, от мінімальна зарплата. Що це для вас? Для мене це можливість розрахувати можливості свого життя і життя своєї сім'ї. І вона має, во всякому випадку, психологи кажуть, що не можна зловживати слово «чесний», чим більше ти його в своїй промові вживаєш, тим більше ти робиш нечесно в житті. Але я не зовсім з цим можу погодитись, тому дискусія завжди в нашому суспільстві і в межах іншого суспільства існує, коли щось змінюється. Тому прийде 17-й рік, ми вже будемо готові до нього, тому що такі дебати теж дадуть певні результати. Я думаю, побачимо. Але те, що ми говоримо про підвищення життєвого рівня мешканців України, це є нормальне явище. Я скажу одною тезою. Важко нести, шкода кинути. Тобто це така межа, мінімальна заробітна платня, на яку людина розраховує самий-самий мінімум, скажімо, свого існування. Це не життя, це існування. Мінімальна заробітна платня, вона не враховує всіх тих сподівань і всього того необхідного побутового, що потрібно людині, щоб було закладено в цю мінімальну заробітну платню. Тому це супер-супер мінімум того, на що може розраховувати та чи інша людина для свого існування, я би навіть не сказала, для життя. Мінімальна заробітна платня – це той рівень соціальної гарантії, на який може розраховувати будь-яка людина у тому чи іншому суспільстві. Це з точки зору пересічного українця. З точки зору бізнесу, то певний період часу в нашій державі склалися такі відносини, що мінімальна заробітна платня – це як сигнал орієнтації для бізнесу, який рівень мінімальних податків він має сплачувати в державі. Я погоджуюсь з усіма своїми колегами, які вже висловили свою думку і все ж таки більше склоняюсь до тези Наталії Васильівни в тому, що це та мінімальна планка, яка передбачає виключно існування людини. І дуже, можливо, вона не може передбачити, наприклад, якщо в сім'ї є маленькі діти або старі батьки. Тобто це межа для існування дорослої людини. Держава і суспільство погоджувалися протягом багатьох років, що є мінімальна зарплата і, власне кажучи,
Мабуть, що на неї можна жити, якщо це так визначено було. На вашу думку, це досить різкий стрибок. Наскільки це не те, що обґрунтовано, наскільки це усвідомлено? Ну, по-перше, усвідомлено було те, що з 1 січня 2016 року були зміни в податковий кодекс, і майже удвічі була знижена ставка єдиного соціального внеску на 1 січня 2016. Тобто це було, по-перше, це крок був на вимогу бізнесу, щоб скоротили навантаження на фонд оплати труда, праці. І тому, відповідно, як компенсатор цього чекали, що збільшиться рівень заробітної плати. Тобто, по логіці, якщо нехай навіть на 80% було зменшено ЄСВ, повинно було б на 80% вже збільшена заробітна плата. Цього не відбулося. Абсолютно. Тобто, в принципі, оце те, що закладається вдвічі зараз до 3200 збільшення заробітної плати мінімальної, воно десь вже приховано існувало і існує. Тобто, можливість була зекономити кошти. Можна було їх ще раніше пустити через заробітну плату в споживчий ринок. І таким чином це теж один з тих джерел, які підтримує економіку, тобто через купівлю товарів. Просто воно звучить, по-перше, да, різко таким чином, що 1600-300-200. По-друге, Світлана Івановна сказала, що ми ще не дожили до 2017 року, остаточного бюджету не знаємо, а може там буде теж передбачено 3200 на кінець 2017 року. Тобто поступово. Розрахунки є, розрахунки не одного року, і є реальна можливість цього виплачення. Але коли? Пані Олено, от ви зараз говорите мовою тією, яку я чую не раз же там з центрального телебачення, коли йдуть обговорення цієї теми, да, про 3200, і як приклад ставлять зменшення ЄСВ, от ви говорили там вдвічі, да, майже там десь так. Тобто, відповідно, і зарплата, можливо, би, мала би збільшитися вдвічі. Але чомусь дуже мало говорить про те, що за цей рік, коли зменшене податкове навантаження по єдиному соціальному внеску, дуже багато підвищилось цін на витрати виробництва самого. В принципі, я не бізнесмен, так, але я чомусь розумію, що насправді не так легше стало підприємцям завдяки зменшенню ЄСВ, що вони вже могли би підвищити вдвічі зарплату. Але чомусь нам про це розповідають. Тут ви, я так розумію, ви бачите економічні підстави для збільшення, так? Все ж таки. Дякую за питання. Не тільки економічні, але ви правильно сказали, підвищилися енергоносії, підвищились ціни, але з тим стикається і пересічний громадян, який в когось працює. Тобто для нього теж підвищуються ціни для його життя. І оця мінімальна, яка була 1600, вона стає все меншою для того, щоб існувати. Просто навіть питання, а попробував би хтось тут присутніх прожити або уявити, розрахувати свої витрати протягом місяця на 1600. Є люди, які віками живуть такі. То це ж країна, котра не контролюватиме свої видатки, ніколи не зможе оцінити, чи правильно вона зробила, що вона підняла в два рази, скажімо, мінімальну заробітну платню. Чому? Тому що мінімальна заробітна платня – це є, так би мовити, фундаментальна основа для дуже багатьох речей, в тому числі і для оподаткування, в тому числі і для прожиткової корзини. Тобто, якщо ми не бачимо фундаментальної основи, як вона формується в низах, особливо в низах, тому що на сьогоднішній день наша влада, на жаль, я її дуже поважаю, нашу владу, але, на жаль, наша влада живе окремим життям від підприємницького середовища. І якщо ми кажемо, що мінімальну заробітну платню, там великі підприємства, якщо піднявши до 3200, це добре, це нормально, вони, можливо, очистяться, то малий і середній бізнес при цьому вмре. Це вже факт, це вже експертне середовище підтвердило, ми маємо всі розрахунки. Навіть вже в народі серед підприємництва 3200 отримало таку назву груз на англійській мові, груз 3200. Тому ми маємо розуміти, що бізнес має бути соціально відповідальним, але коли є популістичний, коли приймається популістичний бюджет, направлений тільки на розширення видаткової частини, то, звичайно, що той бізнес, котрий працює, він не в змозі задовольнити такі надзвичайно великі апетити. Скажу вам два речення тільки.
Значить, я от тільки сьогодні повернулася з Києва, скажу вам так, що видаткова частина бюджету розширилася. Там додавалися кошти на прокуратуру, там додавалися кошти на ДУСю. Як ви думаєте, хто це буде оплачувати? Це якраз будуть оплачувати ті підприємці, котрим підняли мінімально до 3200. Я звертаюся до пані Наталі. Ви бачите, як рухається, так, торгово-промислова палата, там, тобто як рухається бізнес. І вже зараз і проходили різноманітні обговорення, конференції, семінари, де ця тема теж піднімалася. В принципі, ви маєте більше справу такі трішечки вищими, більш потужними підприємствами, не середніми, а вже достатньо потужними. Як вони на це дивляться? Ну, дивіться, ми маємо справу не тільки з потужними, ми маємо справу і з середніми, і з маленькими підприємствами, і з фізичними особами-підприємцями. Це питання однозначної відповіді сьогодні поки що немає. Чому? Тому що у піднятті мінімальної заробітної плати є як позитив для нашої держави, так є і негатив. Позитив полягає в першу чергу у тому, що таке ганебне явище, як мінімальна заробітна плата на рівні, ну, хоча б 1600 гривень, вона однозначно не сприяє підвищенню іміджа нашої країни на зовнішньому середовищі. Але ми рухаємося сьогодні до Європейського Союзу. У Європейському Союзі є, як у інших світових країнах світу, є таке порівняння, як співвідношення мінімальної заробітної плати до середньої заробітної плати. Звичайно, що підняття заробітної плати до рівня 3200 гривень, воно з одного боку дає сьогодні можливість нам розглядати це як наближення до реальної або фактичної юридичної заробітної плати. З другого боку, великі підприємства, на них це, власне кажучи, рівень заробітної плати, він уже набагато більший, чим ця мінімальна заробітна платня. Тому для них це може бути тільки поштовхом у рівні співвідношення тарифних окладів і збереження оцієї тарифної сітки. Чи ляже воно для них грузом, чи не ляже? Безперечно, воно ляже грузом з того боку, що сьогодні так, підвищуються ціни на сировину. Сьогодні необхідно вкладати ресурси для того, щоб робити модернізацію підприємств, залучати інновації, для того, щоб бути конкурентоспроможним на ринку зовнішньому. Стосовно маленьких, то мені здається, що такий різкий темп підняття заробітної плати мінімальної, він, звичайно, призведе до великих-великих наслідків. А саме, як великим, так і малим підприємствам їм прийдеться оптимізуватися будь-яким чином, підвищувати продуктивність праці, а підвищення продуктивності праці воно може або за рахунок скорочення, або за рахунок модернізації обладнання, модернізації підприємств. Модернізація – додаткові ресурси, потребує залучення, а скорочення робочої сили, воно знову ж таки приведе до того, що некваліфікована в першу чергу робоча сила, вона вийде на ринок праці і стане, піде до центрів зайнятості. Знову нам потрібно буде вилучити кошти, передбачити ці кошти в бюджеті для того, щоб забезпечити соціальні гарантії. Так ось, власне, з приводу зайнятості. Пані Світлано, взагалі департамент вже років 5 є надзвичайно цікавим департаментом, тому що в повноваження департаменту входить два напрямки. Тобто захист соціальних гарантій вразливих верств населення, але разом з тим вже на протязі років 8 в структуру департаменту входить департамент праці. Тобто на сьогоднішній день департамент несе відповідальність за показники соціально-економічного розвитку в області в частині рівня заробітної плати, легалізації, зайнятості і інших питань. Тому як директор департаменту мінімум 2-3 рази на тиждень я зі своїми заступниками зранку аналізую, що нам треба зробити для того, щоб забезпечити соціальні гарантії вразливих верств. Ви це з корвалолом чи як, якими там ліками? Ну, барбувал в мене є, якщо треба, заходьте, поділюся. Але якщо говорити серйозно, скажу так, почну спочатку. Я кажу, що більша половина спочатку прийме, може, і в штики, то що я скажу, але разом з тим я говорю мовою цифри для себе в першу чергу. Це ті цифри, які я використовую в роботі. І ми сьогодні всі говоримо, що низька пенсія 1300 гривень, низькі інші соціальні виплати, і от різко підняти заробітну плату в 3200.
Але я не думаю, що хтось зі мною не погодиться, що 3200 на сьогоднішній день підприємці платять своїм працівникам, тільки 1000 з чимось платяться в конвертах, а 1000 з чимось проситься легально. І я ці факти можу по любому підприємству підтвердити, якщо то є потреба. Але я думаю, що ми завжди толерантно ставимося один до одного. Що нам дасть підвищення 3200? Я для себе аналізую, може хтось мене переконати в інших цифрах. Якщо ми будемо платити заробітну плату 3200 гривень, то з людини підприємець мав би сплатити 656 гривень податку. Тобто це 1,5% військовий збір, 18% податок на доход і 1% профспілкові внески. Якщо платити офіційно, якщо платити неофіційно, тобто 50% так, 50% в конверті, то роботодавець має заплатити 328 гривень, 35 копійок, тобто в два рази менше. Якщо подивитися при цьому, всі витрати, про які ми говорили, промислові, звичайно, вони є, залишаються, і про їх пониження ніхто мови не веде, на жаль. Я би більше говорила би про зниження тарифів на використання тепло, води і електроенергії. А по рівню заробітної плати, якщо говорити чесно і свідомо, то ми з вами розуміємо, що людина на 1600 гривень прожити не може, а значить інша частина коштів буде виплачуватися в конверті. А тому різниця в 328 гривень на сьогоднішній день, ну, потребує дискусії, правда? Не така велика сума. Ми сьогодні всі аналізуємо, в нас є види економічної діяльності, тобто промисловість, виробництво, харчова промисловість, інше. В нас 22, якщо, чи 24 підприємства, які працюють в різних видах економічної діяльності. Давайте говорити чесно. Ми на сьогоднішній день аналізуємо тих самих лікарів, врачів, лікарів, цих педагогів, інших галузі. Ми з вами йдемо по місту і дивимося. У нас на сьогоднішній день в місті стомат-кабінет, ну, чуть ли не в кожній квартирі на першому поверсі. Якщо не стомат-кабінет, то ювелірний магазин. Якщо не ювелірний магазин, то косметичний магазин, або перукарня, або манікюрний зал. Тобто проблем сьогодні десь, ми в конкуренцію на сьогоднішній день. Але разом з тим, коли ми аналізуємо, то в нас від 16 і більше відсотків людей в галузі, які працюють в бюджеті, вони рахуються не на повні зайнятості, тобто вплоть до того, що врачів на сьогодні на 0,25 ставки працюють, деяка частина на півставки. Але друга частина, коли ми сьогодні підприємці цих приватних фірм, тобто гінекологічних, стоматологічних кабінетів, кабінетів УЗІ, запрошуємо комісію по заборгованості, кажемо, а чому ви платите 800 гривень заробітної плати? А тому, що в нас неприбуткове підприємство. І скажіть нам спасибі, що ми людям платимо 800 гривень. Я далеко не погоджуюсь з тим, що сьогодні лікар буде працювати в приватному гінекологічному, стоматологічному або іншому кабінеті, і він піде туди, тому що йому в обласний бюджет платить мало грошей, він піде ще 800 гривень заробити в приватника. Тобто, ну розумієте, ну ми вже просто, ну от настільки сколотили мед і дьогть, що ми маємо чесно подивитися один одному в очі, розібратися, бо рано чи пізно все рівно ми дійдемо до Але того. Але створили такі умови, держава створила такі умови і показала, що людина просто змушена. Да. Якщо ви дихаєте, це не означає, що держава дала вам легені. Дихай, тому що є повітря, от вона якимось чином хоче це робити. Однозначно. Тому ресторани, бізнес теж саме. І от я просто ще буквально дві цифри. І разом з тим, маючи оцю ситуацію економічного блоку, ми з вами говоримо, що сьогодні в нас пенсіонери отримують мало пенсії, а в нас в області 410 тисяч пенсіонерів із 1,2 мільйона. В нас сьогодні дітей від 0 до 6 років 91 тисяча. В нас сьогодні учні, які навчаються, студенти в ПТУ 170 тисяч. Можу перечисляти інші категорії. І в цілому на сьогоднішній день в нас 164 тисячі 700 осіб. Це люди, які в тіні працюють. Тобто ті, які нелегально працюють, не мають ніяких гарантій трудового стажу, соціального стажу, або працюють, ну, це в тіні, а ще середня цифра, яка буде неповна зайнятість і отримають мінімальну заробітну плату. Тому, ну, все рівно, ну, колись лад потрібно потихеньку, я не кажу різко, але потихеньку треба його наводити. Я хочу сказати, правильно каже Світлана Іванівна, давайте ми подивимося на наше місто. Да? Наш в місті 250 тисяч з гаком населення, так? Значить, 50-60 тисяч виїхало на заробітки, 56 тисяч у нас на сьогоднішній день – це пільговики,
потім є діти, школярі, потім є держслужбовці, це вчителі, там, лікарі, податкова, СБУ, міліція і так далі. Тобто, якщо порахувати, лишається 20-25 тисяч населення, яке утримує все місто. Оце та мінімальна зарплата, яку ми маємо сплатити для того, щоб утримувати цей апарат. І на сьогоднішній день мінімальна зарплата не дає нічого нам, як підприємцям. Що мені мішає платити 3200? Да нічого, дайте мені заробити. Якщо мені ніхто не дає заробити, звичайно, я буду шукати привід, як на законодавчому полі уникнути цього. Але на сьогоднішній день, щоб ми, скажімо, сказали, що 3200 вирішили. Можна запитання? Уникнути від чого? От скажіть чесно, що ви водію не платите 3200. От вже на сьогоднішній день. Скажіть чесно, я не плачу, у мене водій отримує 1600. Значить, дивіться, я не хочу бути самим чесним в цій країні. Мають бути рівні конкурентні засади створені, шановні. Рівні конкурентні засади. Давайте дослухаємо. Дайте що, Світлана Іванівна, я вам можу дати таке питання. Дайте, скажіть, будь ласка, назвіть. Знаєте так, ви всім чесно видаєте посвідчення інваліда? Да. Давайте, я вас прошу. Приведіть там, приклад ну, кому ні. Да, давайте не будемо пересмикувати один одного. У нас є судовий процес. І да. Значить, дивіться, я ще забув інвалідів, крім того, що держслужбовці, що являються інвалідами. Тобто ми маємо їм теж утримувати. Мова йде про це. Якщо ми вже поговоримо про мінімальну заробітну плату, то я хочу сказати одне. Мені нічого не заважає платити 3200. Мені заважає те, що я не можу їх заробити. На сьогоднішній день в мене 4 водія працює за кордоном. 4 водія працює за кордоном. Які пішли від мене, я їх навчив. Я не можу їм дати $500 заробітної плати, бо в мене собівартість перевезення, от спеціально приніс, на сьогоднішній день собівартість перевезення на моїх маршрутах 6 гривень. Я їжджу по 3. То, Світлана Іванівна, скажіть мені, будь ласка, що мені треба придумати, щоб я їздив по 3? Ми, мабуть, треба, щоб... Світлана Іванівна не формує. Я розумію, я задаю питання. Я гарантію даю, що тобто, водій за 1600 гривень на роботу треба економити. Не давайте будеш, нехай держава буде чесна по відношенню до нас. Нехай нам дасть заробити, тоді ми сплатимо. Але ще одне, податки, Світлана Іванівна, мають платити всі. Правильно. Тоді це буде справедливо. А в нас на кожному кроці той вкрав стільки-то мільйонів, той вкрав стільки-то, а той краде, і ніхто не бачить, а той не хоче бачити. Тобто ми живемо не в справедливій державі. Держава несправедлива, ви знаєте, про це говорять з 12 години ночі до 12 години ночі. Взагалі-то лозунгів і констатацій фактів у нас неміряно. Але є момент. З 1 січня 2017 року треба буде сплачувати 3200. Ось ми сьогодні хочемо поговорити. Те, що це реально, точніше, що змушені будуть платити, це однозначно, тому що є закон. Наскільки це реально? Віталій Роздорожний, управління Держпраці в Хмельницькій області. На жаль, фактично жодна країна світу таке питання, як нелегальна зайнятість і взагалі виплата заробітної плати в конверті до кінця викорити не може. Навіть розвинені економіки, і Сполучені Штати, і Німеччина, частково в них є ця проблема. Але вона зведена до того рівня, який не є небезпечний взагалі в суспільстві, для в цілому для держави і для суспільства в цілому. Якщо говорити про Україну, то ці кроки, які і підняття рівня заробітної плати, і посилення відповідальності за невиплату заробітної плати в повній мірі, за неоформлення трудових відносин, невиплату, недотримання мінімальних гарантій в оплаті праці. Ці всі гарантії, вони безумовно мають бути якось систематизовані і слугувати тій меті, щоб фактично був добробут в суспільстві і покращилася взагалі ситуація із податками і з рівнем життя людей. Що хочу сказати про штрафи. Штрафні санкції, про які вже, мабуть, що багато хто чув, які передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю, зміни про ці штрафні санкції набули чинності з січня 2015 року. Разом з тим, механізму накладення цих штрафів не було аж до березня 2016 року. До цього року фактично більше року було часу в підприємців, скажімо так, щоб в підприємців, в суб'єктів господарювання, для того, щоб працівники, які не оформлені, які отримують заробітну плату так звану в конверті, привели свою діяльність відповідно до чинного законодавства. З
Починаючи з квітня місяця, вже запрацювали ці штрафи. Вони прив'язані до рівня мінімальної заробітної плати. Є відповідальність, яка передбачена адміністративною відповідальністю з Кодексом України про адмінправопорушення, там йде в неоподаткованих мінімум. Якщо ми говоримо про порушення мінімальних державних гарантій в оплаті праці, це і мінімальна заробітна плата, і недоплата за фактично відпрацьовані працівником на дорочні години, за роботу в святкові години, то ця відповідальність передбачена з тією самою статтею Кодексу законів про працю, 10 мінімальних заробітних плат за кожного працівника, відносно якого вчинено таке порушення. Якщо це 10 помножимо на 3200, яка очікується з 1 січня, це орієнтовна сума, яка може бути за порушення цих мінімальних гарантій з 1 січня 2017 року, це 32 тисячі за кожного працівника, відносно якого вчинене це порушення. Ще більші санкції є передбачені за виплату так званої тіньової заробітної плати та несплати відповідних внесків з такої заробітної плати. Це 30 мінімальних заробітних плат. Фактично, якщо буде 3200 заробітна плата проголосована Верховною Радою, набере чинності закон про державний бюджет, то штрафні санкції очікуються 96 тисяч за кожного працівника, відносно якого буде вчинене таке порушення, як або допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, або оформлення працівника на неповний робочий час, при тому, що працівник отримує повну заробітну плату, тобто частина зарплати оплачується в ціні. Є платники податків і роботодавці, які добросовісні і дотримуються законодавства, сплачують зарплату більшу від рівня встановленого державою мінімального заробітної плати, а є частина підприємців, їх, на жаль, з кожним днем стає все більше, які не сплачують до кінця або показують меншу заробітну плату від фактичної реальної, або взагалі не оформляють працівників. І тоді в роботодавців, які працюють легально, виникають питання до органів державної влади, а чому ж ви не контролюєте тих, хто нелегально працює? Є така проблема, звичайно, і скажу так, що в тому органі, який я представляю, ми нереально фактично, залежно, враховуючи ту кількість підприємств і підприємців, які діють на території області, нереально за рік охопити навіть 10% від загальної кількості тих підприємців. Тобто реагуємо тільки на факти. Можна запитання? Так. Пане Віталію, я не хочу на когось нарікати, чи говорити про те, що там лікарі там займаються тим чи іншим. Має бути справедливість. Ми справедливо маємо всі сплачувати податки. А не кожен день контролюючі органи мають добрий день говорити до тих, хто реально і сплатить до бюджету гроші, хто реально працює і нікуди не ховається. Не треба кожен день стукати в двері, коли ти працюєш 20 років, наприклад, там на ринку перевезень. А треба вибирати ще тих, хто дійсно ніхто нічого не робить. Значить, інакше ми це вважаємо. Це кришування того бізнесу. Вони не хочуть туди йти. Будь-який вид відповідальності, основна їхня мета, це має бути, в принцип, дотримано при накладенні цих санкцій. Це невідворотність покарання. В свого роду це буде певною превентивною дією для інших роботодавців, які побачать ці наслідки негативні і потім, можливо, задумуються, чи варто ризикувати своїм бізнесом і своїми коштами. Дмитрій Шевченко, член ради секретаріата Ради підприємців. Я хотів би обратить внимание на определенную особенность, на определенный угол, с которого можно посмотреть на этот вопрос, который мы обсуждаем. Вначале был задан хороший вопрос, с чем ассоциируется минимальная зарплата. У меня лично она ассоциируется с Советским Союзом. Вот мы как оттуда еще пошли, вот одни трусы там, одни носки там, двое, это самое там, еще чего-то, пальто там на 10 лет и минимальная зарплата. И мы уже прошло 20 с чем-то лет, и мы идем в Европу, у нас, как говорится, рыночные отношения, мы до сих пор продолжаем жить по тем самым советским каким-то еще нормам, и мы от них еще не отошли. И если уж на то пошло, то минимальная зарплата, которая очень скажем так, крепко встроены в какие-то государственные отношения, в бюджет и так далее, мне кажется, она очень сильно тормозит развитие нашей страны. Хотя на самом деле, будем говорить честными, это же люди получат дополнительные деньги. То есть многие категории населения получат дополнительные деньги. И для бизнеса это тоже хорошо, потому что рынок получит дополнительные финансовые вливания. И это будет получить какое-то дополнительное развитие. И все это понимают, и будет развиваться и производство, и все остальное. Да, конечно, например, есть такие отрасли, например, как швейная, в котором количество человека, труда человеческого в изделиях достаточно высока.
Но, с другой стороны, пока мы просто вернемся к тому, что было до января 2016 года. То есть, грубо говоря, если та сумма выплатится в два раза. Да? Поэтому я считаю, что, по крайней мере, с чего-то стоит начинать. Возможно, обсуждать тоже стоит. Но, скажу так, надо все-таки что-то делать. И на самом деле смотреть и понимать хорошее, и находить в этом, и все будет хорошо. Люстраційний комітет Хмельницької області Анатолій Кравець. Так склалось чомусь, що в нас в Україні Запад диктує, що нам робити. Тобто оці всі реформи, які відбуваються, здебільшого це відбувається під диктовку західних країн. Чомусь вони більше думають про нас, про наше населення, ніж наша влада, яку ми обирали. Давайте візьмемо. Ті саме поліцейська реформа, значить, пенсійна реформа. Сьогодні десь і ця реформа з підняттям з 1600 на 3200 також десь я відчуваю, що це свого роду якийсь тиск звідти, тому що не може країна бути за межею бідності. Тобто в Україні, де на день менше $2, це вже країна, де люди рахуються жебраками. У нас не збільшилась кількість підприємств, які сьогодні займаються якимось виробництвом. У нас підприємців не збільшилось. Тобто реально я бачу це так, що включиться, напевне, станок грошовий, який буде штампувати гроші, підніметься, долар десь до 100, кілограм м'яса буде стоїти десь в районі тих самих 200 гривень, і ми вийдемо на ті ж самі нищенські, на ту саму нищету, яку ми сьогодні маємо. Це, я думаю, що це піар-акція від нашого керівництва, від правительства, і заодно десь підмахнути тому самому Западу, що ось ми щось робимо, щось ми в цій країні змінюємо, тобто відбуваються якісь зміни. Ще одне таке, не подобається, що в нас таке провалля існує між тими самими зарплатами, скажімо, тих самих суддів, прокурорів, і вчителів, і врачів. Сьогодні суддя, який получає 20-25 тисяч гривень, і врач, який получає 3 тисячі гривень, ви знаєте, в усіх поважних країнах Європи врачі, вчителі, юристи, вони на перших порах, тобто вони мають прилічні зарплати і собі ні в чому такому не відбувається. Чому в нас так відбувається? Тому що в нас сьогодні вийшло, що фінансисти, економісти, бухгалтера тримають отам передову на сході, правильно? А люди, яких, вибачте, руки ростуть з іншого місця, сьогодні займаються фінансами, економікою і всім остальним. Все ж таки запитаю. Так, так. Ви за те, щоб люди жили краще? Так, звичайно. Так, зарплати, так. Щоб лікарям, вчителям підняли, так. Але разом з але тим це, мінімальну заробітну плату не піднімали. Щоб це відчувалося реально. Ви прекрасно розумієте, що на сьогоднішній день бюджет складається з двох частин – дохідна і розхідна частина. Да? І для того, щоб ми сьогодні в нашій області, ще раз скажу, 410 тисяч пенсіонерів, 382 тисячі осіб, які мають право на пільги, субсидії, адресні допомоги, страхові внески, особи, які отримують виплати щомісячно, які обслуговують психохроніків, які проживають вдома, декретчики. Тобто в нас на сьогоднішній день є категорія людей, які мають 2-3 соціальних пакети. Тобто в середньому це йде більше 700 чоловік, при тому, що 210 тисяч на 800 тисяч. У нас тільки працюючих. На одного працюючого у нас 4 пільговіка або соціальні пакети. Тому поки ми не почнемо виходити от з тіні і чесно робити кроки, починати щось робити, не буде це. Я погоджую з вами про заробітні плати суддів всіх на світі, але те, що сьогодні не піднімати заробітну плату – це неправильно, це несправедливий крок. Євген Поворознюк, голова ГО «Україна. Рідний край». Ще нічого більше якби не платять офіційно, вже ціни, ви бачите, ціни постійно йдуть вверх. Наче буханка буде не 10, а 15-20 гривень коштувати. І, можливо, появиться за рахунок цих грошей, щоб є в обороті, можливо, підприємці все-таки виставить більша частина і будуть мати можливість заплатити ці податки. Але чи підвищиться рівень життя? То, звісно, не підвищиться. Це просто, що якби це буде компенсація, якась часткова компенсація інфляції. Звісно, зарплату підвищити потрібно. Мінімально повинно бути не 3200, хоча б 10-15. Но деякі, хто може заплатити, він не хоче. Це зверхприбутки олігархів, великих підприємців.
а більшість просто не зможе, тому що зарплата платиться, це не то, що в бюджеті, давай дамо туди, розумієте? Давайте не будемо живими грошами людям давати, а дамо субсидії, хочемо дамо, хочемо не дамо. Держава має такі важення, а бізнес він заробив, і має що заплатити, не заробив, немає що. І ще є одна проблема, що люди не хочуть влаштовуватися, бо ті ж субсидії все вони не хочуть показувати, на жаль, що вони десь працюють, що заробляють. Ну, я думаю, все буде добре все-таки. Однозначно. І судячи з електронних декларацій, держава витримає, чи люди витримають, є питання. Лев Бірюк, депутат міської нашої ради і член партії «Батьківщина». Я нагадаю такі прекрасні роки, 98-99, коли заборгованість по пенсіям була в нашій області десь біля 2 років. Правда, Світлана? Да? Звісно, коли ми бурячком і морковою розрахували. Я кажу, ми бартер, вікселя, взаємозаліки і так далі, і так далі. Як тільки припинили вікселя, як тільки припинили взаємозаліки і почали збирати гроші за електроенергію, з'явилися гроші і з'явилася, якщо пам'ятаєте, зарплата в 2 рази для бюджетників, якщо я не помиляюся, збільшили тоді. Ви подивіться, будь ласка. А сьогодні ми говоримо про 3200, як про те, що вже відбулося. А я кажу, що воно не відбудеться просто. По одній причині, в нас сьогодні тільки є одна цифра, одна. У нас пенсійний фонд в проєкті бюджету, який прийняли, якщо, ну я округлено, 250 мільярдів, да? А дефіцит вже там є 140 мільярдів. Ребята, що буде включено? Буде включений станок. Або не будуть платити, не будуть. І тому підвищення штучне, коли немає збільшення внутрішнього валового продукту, нічого не дає. І тому я хочу заспокоїти всіх. Все буде так, як сьогодні. Нічого кращого не буде. І треба йти на вибори і міняти владу. Яку сьогодні не хоче? Більше, ніж 75% людей. Не хочуть? Це не рука Москви. І це не Америка. Це люди не хочуть тут, не хочуть жити так, як вони сьогодні живуть. Давайте жити по-людськи. А ми живемо, сьогодні згадували Совок, по-ленінськи. А по-ленінськи жити – це собі на шкоду. Я скажу лише декілька тез. При падаючій економіці буде відкат бізнесу в тінь, це однозначно. При непрацюючому фінансовому секторі інфляційні процеси зупинити неможливо буде, тому що фінансовий сектор якраз і є тим регулятором тих процесів, котрі проходять в процесі інфляції. Споживчий попит, Дмитро, то я вам відповім, що споживчий попит формується за рахунок інших факторів, а не за рахунок підняття мінімальної заробітної платні. Так, це є, скажімо, думка влади, що якщо вони піднімуть мінімальну заробітну платню, кошти підуть на ринок і вони піднімуть споживчий попит. Не вірте, споживчий попит піднімається за рахунок виробничих процесів в державі і похідних від них сфери послуг. Інакшого немає нігде. Догм економічних ще ніхто не змінював, товар, гроші, товар. А тепер давайте ми подивимося на 3 фактори. Перше, значить, чи маємо ми сьогодні товарообіг легальний в країні? Ні, немає. Через що ми його не маємо? Через те, що ми не маємо контролю від кордону до кінцевого споживача, це вже всім відомо. Сьогодні, на сьогоднішній день, обговорюється питання, що давайте ми в низах ведемо там накладні, котрі будуть показувати походження товарних потоків. То я вам хочу сказати, що це якраз верха думають, що низи мають прикрити те, що накоїли верхи. Так не буває. Так не буває. І останнє, що я вам хочу сказати. Ви знаєте, що дуже мене турбує, що ми на місцях не можемо навести лад. Ми на місцях не можемо. Ось ми сьогодні з'ясували, що в нас там 250 тисяч населення. Невже в цьому 250-тисячному населенні не можна навести лад? Можна. А давайте запитаємо, а хто хоче? Я закінчую. Значить, дивіться, нас сьогодні є 3 поля. Є легальний бізнес, це той, котрий повністю сплачує податки. Є напівлегальний бізнес, я би так розділила як експерт. І є повністю тіньовий бізнес. То от до того часу, допоки ви повністю оцей тіньовий бізнес не підтягнете до того поля, до полулегального, і щоб люди це бачили, що я плачу, скажімо, там, бодай хоч якісь податки, а Ваня, Петя, Маня не платить взагалі нічого,
Ви нічого не доб'єтеся. Бізнес знайде важіль, і він буде відкочуватися в тінь. Наталія Васильівна, чисто як класика, як Булгаков. Свіже або так. Не свіже, не так. Може бути першого чи другого, третього сорту, то не може бути полулегальний. Він повинен бути легальний, а не легальний. Це перешкода для роботи легального бізнесу. Починайте кожен з себе, Наталія Васильівна, почніть з себе, і всі інші почнуть з себе. І ви праві, Наталія Васильівна. Ну, будь ласка. Зараз от вийдемо, пані я вам Світлана, все покажу. Пані Наталю, дозвольте підприємцю теж з великим стажем висловити. Будь ласка. Значить, Володимир Іванович Басуца, підприємець, виробництво, металообробка, пластикові вікна. Що я хочу сказати? Піднімати зарплату обов'язково треба. Но піднімати зарплату для держави, як щоб руководити державою, які назначати там штрафи, які мінімальні оклади. Допустим, начальник НАУ нашого. 60 мінімальних зарплат. Автоматично по новій системі він умножає на 2. І так далі. І таких посад море є. Я не буду говорити. Штрафні санкції і так далі. Ну це таке. Це держава рішає. Але вона нічого не рішає для того, щоб виробництво робило. Я завжди, де б я не був, на круглих столах, ставлю питання. Люди добрі, давайте будемо виробництво піднімати. Давайте будемо создавати оту тему, яка зніме ці всі питання. На сьогоднішній день я не хочу сказати, що в мене погані керівники. Я от дівчат слухаю, вони керівники, Лукомська і так далі, економісти наші. Вони грамотні, розумні жінки. Я горжуся ними. І керівники наші хороші. Но чого в нас князівство Хмельницьке не може розвивати той чи інший БАМ? Машинобудування, в сільському господарстві, якусь стройку, ще щось. От я підняв тему, що зараз сікольних заводів нема на Україні. Давайте побудуємо сікольний завод, атомна станція рядом. Так далі. Будуть надходження. Ніхто не хоче, бояться. Я вам скажу, що якщо взяти тему оцеї мінімальної зарплати в конвертах, вона існує з перших днів нашої держави. І коли в нас курс долара був 2, а потім курс долара 4, 8, 12, а потім 40. І мій робочий каже, Володимир Іванович, я не хочу платити налоги по налоги. Чого? Я заплачу, а інфляція всю жість. Я буду получати чепуху. Я з цієї сторони піду. Я буду получати зовсім безсмислу. Мені нема смислу платити ті податки. Якщо взяти ще другі такі теми, ви подимали їх, це платежі ці, як говориться, різні, за землю, за інвалідів. От представте собі, сьогодні существує штраф за інваліда, якщо ти його не маєш. Штраф називається. Ну якось змініть цю тему. Ілі давайте якось мені, ілі другим виробникам, давайте, щоб цей інвалід був в мене. Ну де я його, що я поломлю комусь руку, візьму собі інваліда. Маю я 100 чоловік, де я візьму? А цей штраф мені в апрелі місяці вилізе солідною сумою. А гектар землі з розрахунку ціни в нас, в Хмельницькому, ви знаєте, скільки стоїть? 280 тисяч гривень налогів мені в місяць. Той в рік. Це що? І от якщо взяти ці сукупні проблеми, то другого нема. Це що кажуть, подняти зарплату, да, подіймо зарплату. Конверти. Ніхто не хоче тих конвертів. Я не хочу бути злодієм. Ви що думаєте, мені інтересно це, що хтось прийде до мене і мене там пресує або там ставить. До мене приходить людина, фірма, плати ПДВ, плати все, заплатила гроші, я зробив, до свидання. Але такий цикл зайшов, що я як виробничник, ви ж представте собі, що той, хто купив кіоск на базарі або десь в другому місці магазин. Володимир Іванович, Минуточку, дайте докажу. Ні, справа тім, що дуже мало часу, є ще кілька людей, які хочуть висловити. Дивіться, то він цей кіоск продасть. Вашу біль і проблематику зрозумів, чесне слово. Це не біль, це мінімальна зарплата. Кажу, біль вашу. І от що саме інтересно, він продасть. А хто купив виробництво? Куди він оборудовання діне? Куди він знання діне? Воно зав'язано все. Зарплату треба піднімати, треба платити податки, треба всім платити. І за це повинні нести відповідальність. Но ми повинні узгоджено, тому що ми далеко відійшли, ми 25 років йшли і цієї теми не подимали.
Рогоза Лариса Николаевна, частный предприниматель, бухгалтерия и аудит. Так как я являюсь практиком, я сразу говорю, что поднятие минимальной зарплаты до 3200 в нашей стране, я не могу сказать даже подобрать слово правильного, как это назвать, потому что ни в одной стране при падении экономики, при падении ВВП не поднимают зарплату. Это происходит только при росте экономики. Это первое. Второе. То, что касается и то, чем нам все время власти тыкают предпринимателям, 22% ЕСВ, до которого они снизили. Извините меня, пожалуйста, почему вся статистика идет на то, что не поднимается сумма зарплаты, а почему ни один из представителей власти не сказал, что значительно увеличилось количество работников, которые официально оформлены? Я это сказала, наоборот, упало. Увеличилось. Милые мои, я практик. Я веду много фирм, я веду много предпринимателей. И лично я вижу, как в 2-3 раза увеличилось количество наемных работников, официально оформленных. Неужели это не ведет к увеличению налогов? Лариса Неужели Николаевна, это не ведет сейчас? Лариса Можно Николаевна, я закончу? Я и теперь, скажу, опять цифры. Же, я возвращаюсь к тому, что поднятие 3200, и наши власти уверены, что предприниматели, сложив ручки, пойдут дружно на это. Я, как предприниматель, говорю сразу, у меня на данный момент официально оформлено 5 человек. У меня бухгалтерия и аудит. И вы им платите 1600 гривен? Вот. Плачу. Честно вот тысячу, платите, а честно. В конверте не платите. Но теперь я скажу вам дальше. При подъеме зарплаты до 3200, у меня в основном ученики, девочки, которые вот на побегушках, то, что называется. Вот поэтому я им такую зарплату плачу. Вот. Но теперь при поднятии до 3200 я уйду в тень, и меня никто нигде не найдет. Потому что у меня нету ни офиса, вот, а вся отчетность отправляется в электронном виде. А захотят ли у вас люди работать с удовольствием? С удовольствием. Они не хотят даже уже официалки. Вы зайдите хоть на одно Они предприятие и поинтересуйтесь, что говорит тому, найм. Вы зайдите. Да. Вы зайдите и поинтересуйтесь, что Поэтому, говорит пожалуйста, вы подумайте. На стороне того, чтобы заработная плата осталась. Проблема в тім, що від цих чарівних жінок, на жаль, нічого не залежить, що там приймають. Да. Але я буквально одну фразу скажу коротенько, по поводу тому, зареєстрованих що... робочих місць. Я вам скажу офіційно, що в цьому році, да, створено робочих місць 8254. Тобто ми бачимо рост. Разом з тим, в цьому році ліквідовано 4515 робочих місць. Тобто розумієте? Да, і я абсолютно з вами, як з людиною, яку я не можу не поважати, навіть собі дозволити такого не можу. Ви роботодавець, ви вже маєте право, так само, як і я в якійсь степені, да? Але зрозумійте мені, ну ми ж все рівно з вами. Сьогодні захворіли, ми хочемо мати лікарняний лист. Ми сьогодні люди шукають можливість поїхати в санаторій, десь мати якісь переваги. Ми сьогодні маємо трудовий Дякую, стаж. Дякую, будь ласка, пані Світлана. Прикрийте втеки, Світлана Іванівна. Зробіть інвентаризацію пенсійного фонду, якби від, теж не буде від вам проблем. Пане Лукомської залежало це, ми б вже тут затисли в куточок і прийняли б рішення. На жаль, це не залежить тут. Ми можемо висловити свою думку, і вона, як колективна думка, дійде кудись. Як підприємець з багаторічним виробничим досвідом, що на сьогоднішній момент мене мало хвилює питання мінімальної заробітної плати 3200. Мене хвилює махровий популізм, в якому ми вже живемо 25-26 років. І на сьогоднішній момент в мене є колосальна проблема, я не можу взяти людей офіційно на роботу, тому що приходять і кажуть, мені потрібна субсидія, мені не потрібна, я отримую пенсію, мені не потрібне офіційне працевлаштування. Держава поставила нас в такі умови, коли все суспільство, ну, воно реально не може жити в людських умовах, а приходиться кожному викручуватись на його місці. Наведіть порядок в державі, а тоді будемо жити нормально. Дякую, пан Сергій. Будь ласка, остання завершальна фраза, будь ласка. У мене просто побажання, запрошення і, може, якоїсь у форматі навіть реклама. Дуже правильно було сказано, що дуже багато питань, які необхідно вирішити, може, в першу чергу на нашому рівні. Показати хоча б позицію регіону для вирішення тих чи інших проблем. Зараз в департаменті економіки 10 вакансій. Вакансія директора департаменту. Шановні, я запрошую вас, активних, грамотних, прийти в економіку облдержадміністрації і допомогти вирішити питання.
Заробітня плата для головного спеціаліста. Для головного спеціаліста це 2800, здається. Для начальника відділу скільки? Ну, будь ласка, приходьте і почнемо самі з себе. Треба молити Бога, щоб ми альтруїсти. Ми хочемо, ми піклуємось, щоб не дай Бог нас Запад не залучив до яких там шановне товариство. Наша програма прибігає свого завершення. Я бачу, що знову ж таки завдяки нашій програмі є певна комунікація, спілкування. І, наприклад, знаю, торгово-промислова палата досить часто організовує різні такі спілкування. Так, от такі є платформа для обговорення. Будь ласка, департамент економіки, торгово-промислова палата, кабінет до Світлани Іванівни, можна теж прийти поговорити. Завжди. Одну репліку дозвольте. Я погоджуюсь з останнім виступаючим, да, стосовно кількості того, що в нас сьогодні отримують дуже багато пільг. І може навіть підняття рівня заробітної плати до 3200, враховуючи, що нарахування субсидій здійснює від двох мінімальних заробітних плат, якщо не працює. В нас сьогодні не працює населення працездатного віку. Да? Може, тоді і людина вже не буде мати право на субсидії, а буде мати право на робити. Тому що, якщо дійсно, ну, сьогодні система соціального... Це не обман. Ми вам дякуємо. Дякуємо. Тема субсидій – це окрема тема. Да. Друже Володимир, це свідчить, що теми, які ми піднімаємо, є дуже актуальні. Дякуємо вам, шановні експерти. Так, Андрій Мацейко, Володимир Гординський. До зустрічі наступного тижня. До побачення.